вітання усім, хто по той бік екрану! Незвичайні обставини цієї зими змусили мене створити власний онлайн-канал на Facebook-сторінці Київського палацу дітей та юнацтва, щоб весело зустріти чарівне свято з найкращими друзями. Геніально! О, знайомтесь, мій позитивчик, юху! Шановний Морозенко, вже настав час розповісти про новорічну подію, яка буде відбуватися протягом тижня. Усім відомо, що корисно займатись фізичними вправами. Вони зміцнюють ваше здоров'я та покращують імунітет. А ліпше танцювати запальні танці з найкращими друзями. Це піднімає настрій до самісінької маківки. Що також зміцнює наше здоров'я. І поліпшує імунітет. Я створив неповторний проєкт Морозенко Денс. Єс! Морозенко Денс. Драйвовий тиждень новорічних танців. Юху! Для усієї родини. Обікових обмежень немає? Немає. Чудово! А танці кожного дня? Упродовж тижня. То чого ж сидимо? Мерші розкачувати танцпол! Юху! Руки догори! Тож, Морозенко Денс оголошую відкритим! Танцюйте разом з нашою невгамовною Колумбіною! Морозенко Денс! Зима в сніговій заметілі, крижинки летять, мов метелики білі. А я ось так у долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. Зібрав Дід Мороз подарунків багато, щоб добрих дітей з Новим роком вітати. А як? Ось так! У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. Подарунки стануть таніжки, до теплих осель вони знайдуть доріжки. А як? Ось так! У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. Дарунком ялиночки плескають віти, і весело будуть їм діти радіти. А як? Ось так! У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. У долоні клоп-клоп, а ногами хіп-хоп. Закрутились кругом, пострибали з другом. Морозенко!